Okay, so, bye-bye. Brian, ask her what she wants. She, like, cracks herself up. She, like... The lamps of fire burning in the sea of glass. Come here. Alex. Look at me. Putem mâna în a fotografierul ăla, da? Da, te ghidovi fotograf. Ghidovi picture buda. When is this going on YouTube? I don't know. Right now? When I come home. Babu, скажи нам щось. Я хочу завтра бути знову на конференції. Вечером тільки? Щоб піца була? Ні, я хочу слухати твої проповіді. Кого? Цього? Що я рота розкрила і слухала. Що нам щось скаже? Дуже гарно велику про Ізраїль. Да, хороша. Щось скажи про їсти. Ну, про їсти. Ми не фотографуємо, бо я не буду сказати. Ну, скажи щось про американське щось скажи. По English, на English скажи. Сьогодні зустріла свою подружку. З якою я дружила на Гринбеці. Даже? Знаєш, скільки їй років? 77. І вона в джим ходить. Кристина, вона 77. Кристина, вона 77.